можно поднимать. Поднимаем украинский прапор над звільненим селом Волохів'я. Слава ЗСУ! Слава Україні! Героям слава! Пиздець Російській Федерації! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Дитя українського флага! Сьогодні, 8 вересня, 16:00. Слава Україні! Героям слава! Все добре, все добре. Контролируй. Молодці! Молодці! Все добре було. Ми коліно переформували сьогодні. Дякую вам, дякую. Молилися, щоб ви тут розкурилися. Сил не було. Діти, тут прийшли з нами, внуки мої. Я так вас... Нікуди, що ви на нас прийшли. Ви на всяк випадок все посидіть, будь ласка, в підвалі, будь ласка. Тому що може бути ще обстріли. Но мы уже тут, уже все добренько. Спасибо, мальчики. Ніта, вже все. На саладі осталися. Будете? Трішечки пізніше, трішечки пізніше. Чому?